Вищесплачена платіжка за газ – це стійкість країни на енергетичному фронті. Група компаній «Нафтогаз». Вистоїмо. Переможемо. Відбудуємо. Добрий вечір. В ефірі єдиного марафону «Час новин». Для вас працюють журналісти «Фактів» ICTV та «Вікон СТБ». Російський ракетний терор триває. Серед ночі окупанти завдали удару по Донеччині. В Авдіївці влучили в житловий квартал. Про постраждалих, на щастя, не повідомляють. А от у Костянтинівці окупанти поцілили в центр обліку безпритульних осіб, де на той момент перебували 10 людей. Внаслідок удару троє загиблих, двоє поранених. Про це повідомляє голова військової адміністрації Донецької області Павло Кириленко. Погибло три жінки. 20 января они проживали в нашем центре. В эвакуацию категорически не хотели ехать. Это единственные 5 человек. 15 дорослих, з яких один у вкрай тяжкому стані, та дитина. Досі лишаються на лікарняних ліжках після теракту, який 2 доби тому росіяни скоїли в Запоріжжі. Із реактивної артилерії посеред білого дня вони поцілили по місту 6 зарядами, один з яких влучив у висотку в середмісті. Там досі триває розбір понівечених будівельних конструкцій. Наразі відомо, що вибух і пожежа знищили понад 30 квартир. З подробицями Андрій Почтів. Біля потрощеного будинку пораються десятки комунальників. Пані Валентина із чоловіком прийшли оглянути квартиру родички у пошкодженій висотці, що усього за кілька метрів від епіцентру вибуху. Вилетіло вікно сюди, там балкон вилетів і там балкон вилетів. 86-річну родичку, розповідає Валентина, після вибуху російської ракети у шоковому стані госпіталізували. Та й вони із чоловіком добре знають, що таке терористичний обстріл. К нам Балабино прилетіло в червні місяці 22-го року. Так сказати, ми одні із перших були по прильотах. Ось на цих архівних кадрах червня 22-го. Пані Валентина показує наслідки обстрілу свого обійстя у селищі Балабине, поблизу Запоріжжя. Кришу пошкодило, це сарку вбило, по погороду дуже багато шкоди наробило, по городині, по теплицю трохи посікло. А нині з балкона квартири, каже, ще моторошніший краєвид. Спотворена потужним вибухом російської ракети та пожежею сусідня багатоповерхівка. Як по відео брати, вона полетіла 4-й, 5-й поверх. Ось на цьому відео з камер спостереження приліт реактивного заряду терористів, вочевидь торнадо С, по висотці у середмісті. Потужний вибух і десятки квартир охоплює полум'я. 32 людини, зокрема троє дітей, поранені. 28-х довелося ушпиталити. Вже у лікарні 48-річний чоловік помер. Малеча, на щастя, тяжких травм не зазнала. Хлопчик 8 років з отруєнням продуктами горіння. І 2 дівчинки 7 і 9 років після ударної хвилі струс головного мозку. Нині у лікарні залишається 1 дитина та 15 дорослих. Із них 1 у вкрай тяжкому стані. А біля їхнього будинку продовжують прибирати понівечені конструкції. Працюємо з важкою технікою, з кранами, з вишками. Це не так швидко все робиться. Зараз під'їзд, перший під'їзд цього будинку, взагалі не придатний до житла. Ми людей туди не пускаємо. 6 людям, що потребували даху над головою, надали тимчасовий прихисток. Мешканці потрощених квартир оформлюють документи для відшкодування збитків та клянуть російських терористів. Почуттів до них, крім люті, немає. Ніяких немає. Андрій Почтів, Артем Деженков, «Факти», ICTV, «Єдині новини». Кількість знищених російських військових вже майже 170 тисяч. Минулої доби Збройні сили України ліквідували ще 1020 російських найманців, кажуть у Генштабі. За рік Великої війни Збройні сили України знищили майже 3600 ворожих танків, майже 7800 бойових броньованих машин, а ще понад 2500 артилерійських систем. Перетворено на брухт понад 5000 реактивних систем залпового вогню, більш ніж 270 систем ППО. Вже не злетять понад 2200 російських безпілотників у 305 літаків. Втратила ворожа армія 290 гелікоптерів, майже 5500 одиниць автомобільної техніки. Не дорахуються росіяни 18 знищених кораблів.
Чергова історія про українських аеророзвідників. Бійці 24-ї бригади нині боронять наші позиції на околицях тимчасово окупованої Горлівки. І хоча ця ділянка не така гаряча, як, наприклад, Бахмутський напрямок, тут ворог систематично проводить штурмові дії, намагається прорвати оборону. Костянтин Мельников поспілкувався з нашими армійцями та з'ясував, що їм потрібно, аби ситуація тут не просто залишалася стабільною, а й мала позитивну динаміку. І що, як дороги? Дуже погані. Дороги просто жахливі, можна сказати. Це ще то, що немає дощів і болота. А коли падають от дощі, болота, то нам дуже потрібні позашляховики. На позиції цих бійців добираємось полями та розбитими дорогами. За усіма шляхами тут, як і вздовж усієї лінії фронту, ворог пильно стежить. Періодично прострілює. Тут дороги небезпечні, але ми стараємося якось так пересуватися. От вночі без світла більше їдемо часу. От приїхаємо на позицію, масетями затягуємо машину. Натомість уже на позиціях пильно стежать наші армійці за окупантом. Зараз спостерігаємо, як орки переміщуються на свої інші позиції. Чотири штуки. Польоти дронів нині на сході – справжня лотерея. Щомиті можна втратити борт. Росіяни, щоб залишатися непоміченими, постійно глушать сигнал усіма можливими способами. Ворог також використовує засоби по типу РЕП, антидрон пушка, РЕФ і все в цьому роді. За сьогодні було втрачено 2 коптери, вчора було один втрачено, ще декілька днів назад також 2 коптери. Тобто в нас йдуть великі втрати і ми намагаємось збирати ці коптери. За допомогою своїх пташок армійці фактично керують штурмовими операціями. Одна з таких відбулась кілька тижнів тому. Ми супроводжували нашу штурмову групу, яка відбувала одну з передніх позицій ворога. Ми супроводжували як і саму штурмову групу, також і коригували артилерію. Взагалі без втрат для нашого боку і відповідно з максимальними втратами для нашого ворога. Дрони допомагають не лише ефективно нищити загарбників, а й берегти життя наших захисників. Пам'ятаю історію ще з околиць Бахмута. Ми тоді літали дроном і помітили, як нашу групу обходили справа. Тобто група фізично не могла побачити цього, а ми зверху побачили. Вдалося зберегти життя особовому складу там в кількості 4 людей. Нині цим воїнам, щоб і надалі розбивати вороже військо, вкрай необхідні системи для скиду. Часто вони допомагають зекономити час і завдати удару, не чекаючи артилерійського вогню. А також ще одна автівка, бо ті, що є, м'яко кажучи, не в ідеальному стані і потребують постійних ремонтів. Самі бачили, які в нас дороги. Дана машина попала нам в руки зовсім недавно, і потрібно отремонтувати коробку, подивитись до ходової. На усе про все хлопцям залишилось зібрати трохи більше 200 тисяч гривень. І разом ми можемо пришвидшити збір, а отже, на крок наблизити і нашу перемогу. Для цього достатньо скористатися реквізитами, які ви бачите на своїх екранах, та задонатити на благодійну банку цього екіпажу. З Донецької області Костянтин Мельников, Дмитро Матвієнко, Юрій Остапчук, Факти СІТВ. Єдині новини. Президент Володимир Зеленський взяв участь в урочистостях із нагоди відзначення 9-ї річниці Національної гвардії України і випуску офіцерів Національної академії та Київського інституту Нацгвардії. Загалом сьогодні завершили навчання 334 офіцери. 11 випускників закінчили вищі з золотою медаллю. 22 з них вже мають статус учасників бойових дій. Президент наголосив, тепер всі вони долучаться до оборони батьківщини. Та закликав пам'ятати, що перемогою України стане сума стійкості, сміливості і результативності всіх, хто б'ється за нашу країну. Під час урочистостей Зеленський вручив державні нагороди, зокрема орден «Золота зірка» майору Вадимові Ященко та полковнику Олександрові Півненку за мужність в бойових діях. Сьогодні ми додаємо до нашої перемоги, яку українці наближають усіма силами, ще 334 причини. 334 воїна Національної гвардії України, які завершили навчання і приєднуються до сил оборони та безпеки України. 334 офіцери, яким належить за будь-яких обставин примножувати славу України.
Рівно рік тому Збройні сили України завдали ключового ракетного удару по базі ворога у морському порту тимчасово окупованого Бердянська. Тоді вдалося знищити бойовий десантний корабель «Саратов», а також пошкодити ще три інші військові судна загарбників. Внаслідок удару було ліквідовано особовий склад трьох кораблів ворога, зокрема екіпаж «Саратова». Ці втрати росіяни замовчували рівно рік і лише зараз наважилися розповісти про них і відкрити меморіальну дошку загиблим. Сьогодні до річниці удару головнокомандувач Збройних сил України Валерій Залужний заявив, що таким чином наші захисники вкотре спростували міф про невразливість російського флоту. І додав, цитую, «На українській землі ворог не знатиме спокою ні на суші, ні на воді». Чехія продовжить забезпечувати українських біженців житлом до кінця наступного року. Уряд країни підтримав відповідний законопроект. Нова поправка до закону діятиме до кінця наступного року. Відповідні правила прийому біженців із України запровадили в інших державах Євросоюзу. Чехія виділяє дотації для розміщення українців у гуртожитках і готелях. Однак витрати покривають протягом 5 місяців. Далі біженці мають сплачувати житло самостійно. На відновлення України необхідно 411 мільярдів доларів. Такі нові дані оприлюднив Світовий банк. І це лише за попередніми підрахунками, адже немає змоги визначити суму збитків на досі окупованих територіях. Співпраця держави та бізнесу може допомогти швидше почати процес відбудови, навіть попри те, що війна триває. Про перспективи говорили учасники Національного форуму відновлення України, який організовує Торгово-промислова палата. Швидкість, винахідливість і впертість необхідні для відновлення України. Та в такий непростий час українські підприємці потребують підтримки держави. В меблевій галузі ми з вами добре усвідомлюємо, що український ринок, як кажуть, сильно просів. Звісно, ніхто сьогодні не купує нове житло, а значить всі галузі, пов'язані з новим житлом, вони дуже сильно постраждали. Криза – це поштовх для розвитку. Україна має використати навіть таку трагічну ситуацію для оновлення економіки. Чудовий шанс стати одним із таких європейських тигрів розвитку, яка буде демонструвати величезну повагу до міжнародних правил і рухатися вперед. Ми впевнені, що Україна може показати приклад найкращих у світі умов для розвитку бізнесу. Говорити про нові можливості для українського бізнесу в світі до Києва приїхав генеральний секретар Міжнародної торгової палати Джон Дентон. Він здивований, як спритно українці пристосовуються до нових викликів. Під час його візиту минулого року панувала невизначеність і сумніви. Нині він бачить, як український бізнес поступово і впевнено набирає оберти. Інвестиційний клімат, попри війну, стає теплішим. Елементи, які допоможуть Україні показати себе на світовій арені, це стійкість, сила та інноваційність. Такі міцні якості важливі для того, щоб українська економіка функціонувала і стала привабливою для інвестицій. Роль України в майбутньому світі значна, і це стане можливо завдяки швидкій економіці. В економічному комітеті парламенту готові швидко міняти правила гри і розраховують на оптимістичний сценарій в економіці. Уже протягом півроку відкриють 2 заводи – турецький з виробництва дронів та німецький, де планують випускати новітні танки. Починаємо виробляти серійно дрони, починаємо виробляти серійно українську зброю за рахунок інвестицій наших західних партнерів. І таким чином стимулюємо всіх інших. І демонструємо їм, що це можливо. Можливо починати працювати в Україні, не треба цього боятися, на це є великий попит. І тут, насправді, незважаючи на всю трагічність ситуації, тут дуже великі перспективи. Українські підприємці розуміють, що часи війни вимагають нестандартних рішень, тож сподіваються на співпрацю з владою. Ми завжди від влади чекали тільки одного, аби нас ніхто не трогав. Після 2014 року ми дуже-дуже обережно, і бізнес дуже-дуже обережно йде до діалогу з владою. Сьогодні ще такий переламний крок, я думаю, знову до можливостей щось зробити з владою разом. Генсек Міжнародної торгової палати радить українському уряду спрощувати законодавчі норми для полегшення життя бізнесу. Реальність така. Відбудова почалася з відновлення функціонування приватного сектору в Україні, тобто формування економічного фронту. Вам необхідна не лише військова перемога, а й перемога на економічному фронті, адже економіка допомагає в
виборювати перемогу. Саме люди, їх сила і сміливість – найцінніший капітал держави. А основа економічного дива – швидкі та нестандартні рішення, якими українці вже почали дивувати світ. Анна Боль, Володимир Коваленко, «Факти», ICTV, «Єдині новини». Спокійно і без конфліктів жителі та представники церкви Московського патріархату виїжджають із Нижньої Лаври. Хоча їхній очільник, настоятель Павло, чи не щодня робить гучні заяви, що ченці не покинуть монастиря. Тим часом держава діє в межах закону, перевіряючи всі цінності на місці та що з нерухомістю головної православної святині України. Зі своїми нажитками представники Української православної церкви Московського патріархату потроху таки виїжджають з Лаври. Час у них до 29 березня. Тоді розривається договір, за яким ченці орендували приміщення. Монастирю передавалося 79 будівель і споруд. От, фактично вони повинні звільнити їх. Надавалося 20 днів на виселення з території заповідника. Тож одні виїжджають, інші поки вагаються. Будемо діяти так, як благословляє владика Павел, строго. А як благословляє? А це вже, ну, час покаже. Намісник Лаври поки покидати її не хоче. Сьогодні в нас нету міста, нас нікуди все це возити. Оставляти ми нічого. Тим часом, аби не вивезли цінностей, що належать державі, поліцейські вже більше тижня на варті. Паралельно працює комісія, перевіряють, чи всі ікони та інші цінності на місці. Їх всього 829. Власність на ці предмети залишається за державою. Щоб зрозуміти, чи вони є і в якому стані зберігаються, ми звіряємо їхню наявність з документацією, яка залишається в заповіднику. Нам точно підтвердили, що на місці гробниці з мощами і лімуромця та Йоанна немовляти, ікони «Ісус Христос у ближніх печерах», «Богоматір Печерська» та «Богоматір з немовлям» та «Преподобним Антонієм та Феодосієм». Та перевірка триває. По закінченню вже зможемо поінформувати і керівництво міністерства, і громадськість, і пресу. Договір із чоловічим монастирем, так званою Нижньою Лаврою, заповідник розриває з кількох причин. І серед них – розміщення інших юридичних осіб, порушення під час реставрації та зведення новобудов. І це на території спадщини під захистом ЮНЕСКО. Видання «Духовний фронт України» опублікувало фото тих будівель, де начебто є порушення. Ми їх зафільмували на камеру. Наприклад, прибудова пластикової веранди до одного з корпусів. Чи ось ця споруда з тирсоплити. Тут, кажуть, кухня. На багатьох фасадах кондиціонери. Або ось цю будівлю реставрували, змінивши розміри бані в кілька разів. Звели за час оренди на території і зовсім нові будівлі. Що з цим далі робити, вирішить держава. Ми створюємо зараз план щодо управління цим майном. Безперечно, наше життя має продовжуватися на території Святої Лаври. Але в який спосіб будуть використовуватися ті чи інші будівлі, що робити з новобудовами, які часто в незаконний спосіб були зроблені на території об'єкту ЮНЕСКО, до речі. Я думаю, що це будемо послідовно рухатися в цьому питанні, вирішення цих проблем. У міністерстві наголошують, незважаючи на роботу комісії, Лавра не закрита для людей. Досі конфліктів не було і сподіваються, так буде й далі. А релігійній громаді закон все одно доведеться виконати. Хотів би наголосити на одній важливій деталі. Міністр чи священник – це громадяни України, які мають поважати закони України. Держава діє в законний спосіб, повертає собі користування те, що їй так належить. І в рамках закону мають діяти в тому числі і представники релігійної організації. Оксана Михайлова та Євген Тур, «Факти», ICTV, «Єдині новини». На цьому це всі новини.